7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ані дня тиші на Донбасі. Минулої доби окупанти 4 рази обстріляли українські позиції. Двічі застосували заборонене озброєння. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Ворог вів прицільний вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли російських найманців зафіксували неподалік населених пунктів Старий Айдар і Красногорівка. На Попаснянському напрямку поблизу Троїцького та хутора Вільного бойовики гатили з мінометів. Наші захисники на передовій готуються до зими, облаштовують позиції, утеплюють бліндажі. Як залагоджують побутові питання, бачив Геннадій Вівденко. На наших позиціях під Авдіївкою, у Яру, в кількох метрах від передової, з'явилася нова, як тут кажуть, баня. По суті, душова кабіна, де можна зігрітися, відчути себе у чистоті та комфорті. Коли воно треба, то з'являються спеціалісти, хочеш, не хочеш. Ти будуєш те, що воно треба тобі, треба митися. Тобто все робиться для себе, і, якби, щоб приблизити якісь умови до нормального життя. Не тільки стояти, оберігати, але й жити цілком нормальним життям. Командир опорного пункту сам написав жартома на вході англійською «Welcome to paradise». Пожартував, написав. Це наш... Наш рай. У степах Донеччини вже стійкі заморозки. Андрій каже, комфорт надто важливий. Так бійці хоч на кілька хвилин почуватимуться затишно. Між тим, ворог знову починає обстрілювати наші позиції. Хотіли, щоб швидше мир настав і повернутися в свої домівки. І все. 82-й міномет. І так можуть стріляти і утром, і вечором. Тиждень тому бійці побудували прямо на передовій тут собі нову баню, якраз до зими. Противник думав, що йде спорудження нового укріплення і намагалися влучити в нього з мінометів. Однак все було марно і наша гігієнічна фортеця встояла, все в порядку. Довкола противник засипав усе у мінами калібру 120 та 82 міліметри. Солдатська лазня не ушкоджена. Нібими руками, тому що вона сьогодні зірвалась. Ззаді вас там теж є зриви, такі спасовики. Вони думали, там окоп, ну, окопа, там, тобто, бліндажа там нету, от, а баня у нас там. І от вони по кругу ложать, ну, якби, дай Бог, ніде не попало у баню. Ну, спасибо Господу Богу, так. А ще зігріває душу бійців тут на позиції новенький український прапор. Його особисто встановив командир опірника своїм коштом. Він закритий бліндажами, прикріплений. Поки що не дуже високо, щоб не слугував орієнтиром для ворожих коригувальників вогню. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. В ОБСЄ прокоментували псевдовибори на окупованій частині Донеччини і Луганщини. У своєму звіті спостерігачі відзначають, що бачили на так званих дільницях бойовиків, які зі зброєю в руках буцімто стежили за порядком. Чимало людей скаржилися на те, що їх примушували брати участь у нелегітимних виборах, йдеться у звіті. Представники місії, посилаючись на жителів окупованих територій, кажуть, що людей погрожували залишити без зарплати та медичного забезпечення, якщо ті не проголосують. США засудили так звані вибори на окупованому сході України і назвали їх фарсом. Про це йдеться в заяві Держдепартаменту Сполучених Штатів. У Вашингтоні наголосили, США і Європейський Союз триматимуть санкції проти Росії, доки Москва повністю не виконає мінських домовленостей і не поверне контроль над Кримом Україні. А так званим ЛНР і ДНР немає місця у межах мінських угод. У Черкасах перевізники й далі воюють із мерією. Вимагають підвищити вартість проїзду з 4 до 5 гривень. Уже два дні автобуси не виходять на рейси. Учора всіх містян намагалися розвести тролейбусами, які курсували що 15 хвилин, проте два мікрорайони опинилися в ізоляції через відсутність тролейбусного сполучення. У мерії не проти підвищення, однак пропонують надавати послуги за новим договором. Для цього підприємцям ще необхідно пройти конкурсну процедуру. Поки що із 40 маршрутів лише 4 мають чинні договори із містом на перевезення. Процедура проведення конкурсу – це щонайменше півтора місяця. Від моменту прийняття рішення до оголошення в газеті, до заключення договору. Сьогодні немає і ніяких гарантій, що такі підстави з'являться. Ніякої тенденції до цього не існує. Про це, про щось домовлятися, щось робити. Навіть домовлятися можна тільки в межах закону.
На Львівщині через спалах кору тимчасово припинили навчання у 4 школах. За тиждень в області зареєстрували 489 хворих, 373 з них – діти до 17 років. Про це повідомила головна епідеміолог Львівської області Наталя Тимко. Вона зазначила, що другий рік поспіль кількість хворих зростає. Нагадаю, цьогоріч від ускладнень після цієї недуги померли 15 людей. Надзвичайний стан оголошено у 2 українських містах – Смілі та Шепетівці – через відсутність тепла в оселях. Школярі пішли на вимушені канікули. У «Нафтогазі» кажуть, їм заборгували суми з 5 нулями. Тим часом і температура на дворі майже нульова. Докладніше про це у сюжеті. На вулиці навіть в день температура наближається до нульової позначки, а тепла в Смілі так і немає. Через холоднечу в місті закрили всі школи та садочки. Електрообігрівачі не дозволяють нагріти приміщення навіть до 15-16 градусів. Голова Асоціації міст України Віталій Кличко заявив, що через відсутність тепла у Смілі та Шепетівці оголошено надзвичайний стан. Проблема Сміли полягає в тому, що останні 8 років райцентр опалювало приватне підприємство «Енергоінвест», що за час роботи заборгувало «Нафтогазу» майже 100 мільйонів гривень за постачання палива на котельні. Договір із приватниками розірвали ще навесні, та газовики тепер вимагають від міста погасити їхні борги і не дають лімітів на газ. Нині голова смілянських теплових мереж перебуває в Києві та намагається врегулювати ситуацію. Ось що він каже. НАК вимагає то, що стаття 22 закону про теплопостачання оголосить о том, що борги ходять за майном. Бо у нас є рішення то, що майно не передавалося приватній фірмі, но так як це треба судитися, треба доказувати, но немає на це часу. Подібна ситуація і в Шепетівці на Хмельниччині. Люди так само стали заручниками конфлікту між міською владою та комерційним постачальником тепла. У 2011-му міська рада уклала договір із компанією «Шепетівка Енергоінвест» та передала на обслуговування усі 8 котелень. На початку жовтня підприємство прозвітувало про готовність до опалювального сезону, запевнивши, що газ є. Насправді «Нафтогаз» лімітів не виділив. Теж через борги – майже 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми з вами всі являємось заручниками співзасновників ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», які, не виконуючи свої зобов'язання по концесійному договору, по договорах, які в них є з вами, ставлять Шепетівку на межі замерзання і на межу знищення її перспективи. Чиновники називають ситуацію критичною і вже закликали людей зібратися в середу на віче. Анастасія Старовець, Станіслав Кухарчук, телеканал «Інтер». У секторі Гази чергове загострення. Напередодні з палестинської території в бік Ізраїлю випустили майже 300 ракет. Так бойовики Хамасу відповіли на вбивство свого командира та ще 6 палестинців ізраїльськими спецпризначенцями. Обстріли почалися у ніч проти понеділка і тривали весь день. Більшість снарядів упала у пустельній місцевості. Утім, одна ракета поцілила в автобус. 60 ракет перехопила система «Залізний купол». Загалом поранені 53 людини. У відповідь на ракетні удари Ізраїль атакував 70 об'єктів в секторі Гази. Червоний Хрест повідомив, що внаслідок обстрілів загинули 3 палестинців. На 95-му році життя помер видатний автор коміксів та засновник кіно Всесвіту Марвел Стен Лі. Про це повідомили родичі американського сценариста. Останні роки він страждав одразу на кілька захворювань, а ще мав проблеми з зором і переніс пневмонію. Популярним Стен Лі став іще 39-го року, коли намалював свій перший комікс. Саме він вигадав таких популярних персонажів, як Людина-павук, Залізна людина, Халк та Люди-Ікс. Німецьку канцлерку Ангелу Меркель переплутали з дружиною французького президента Еммануеля Макрона – Бріжит Макрон. Конфуз стався цими вихідними у Парижі під час церемонії відкриття меморіалу з нагоди 100-річчя укладення миру у Першій світовій війні. Лідери спілкувалися з присутніми, серед яких була і літня жінка. Коли Макрон і Меркель підійшли до неї, щоб потиснути руку, вона запитала німецьку канцлерку, чи це вона, пані Макрон. Меркель не розгубилася. Ви пані Макрон? Ні, німецький канцлер. Канцлер Німеччини. На цю годину все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.